Галузь тваринництва пріоритетна для Чернігівщини. У загальнодержавному рейтингу вона посідає 4-те місце за поголів'ям великої рогатої худоби і 6-те по виробництву молока. До речі, в нашій області знаходиться 1/3 всіх доїльних залів України, їх 43. Та сільгоспвиробники, які займаються молочним скотарством, з пересторогою дивляться на подальшу долю пільгового податкового режиму, відміна якого може призвести до, м'яко кажучи, негативних наслідків. Галузь, кажуть фахівці, і так на межі рентабельності, а працювати собі в збиток ніхто не буде. Треба розуміти, що якщо ти вкладаєш інвестицію в тваринництво, то вона зможе окупитися десь на протязі 10 років. І за таких умов, коли в нас змінюється і податкове законодавство, і взагалі ці всі моменти можуть змінитися в будь-який час, тобто нема прогнозованості, то бізнес дуже обережно ставиться до такої ситуації. Агропромисловий сектор, як відомо, найбільш інвестиційно привабливий. Проте вкладають інвестори здебільшого в рослинництво, де вже через рік є готовий результат. Та все ж таки успіхи у тваринництві маємо. Сучасні технології отримання та годівлі дійної череди дозволили за минулий рік збільшити її продуктивність на 8,5%.